Сидорівський замок – оборонна споруда середини 17 століття, пам'ятка архітектури місцевого значення. Він чи не найоригінальніший з усіх понад 30 замків нашого краю, адже збудований у вигляді корабля на високому пагорбі. Нинішній фестиваль покликаний привернути увагу туристів, громадськості до історико-культурної спадщини Тернопільщини та України, сказав, зокрема, начальник відділу туризму облдержадміністрації Назарій Яворський. Свято замку в Сидорові це вперше. Тут відбувалися раніше різні подібні акції, але напевно не з таким розмахом. Багато ініціатив в Сидорові планували реалізувати. Я думаю, що сьогоднішнє свято замку власне допоможе тут творити знову різні свята. Об'єкт насправді є дуже цікавий. Багато, ви бачите самі, що великий інтерес є до цього об'єкту. У фестивальній програмі привітання гостів, робота містечка майстрів, кулінарні родзинки. У цьому році це вже третій за рахунком фестиваль замку. Попередні відбулися у Кременці та Збаражі. Наступне подібне свято пройде у Скалацькому замку. Я думаю, що цей об'єкт має велике і цікаве майбутнє.